якось мені незручно говорити самого про себе. Дійсно, краще буде, якщо ви побачите, як інші дивляться на мене. Цей фільм був знятий минулого року без будь-якої моєї заслуги або просто невідомий мені режисер, коли познайомився з моїм життєписом, вирішив зняти фільм. Фільм кілька разів демонструвався в Словаччині. І він називається «Повість про Миколу Мушинку». Ви побачите, півгодини, оскільки він йде словацькою мовою, він знімався в Пряшеві, ясна річ, але знімався і в моєму рідному селі Куровице, Лемківське село, де мені, я там 5 років пас колгоспну худобу, але потім, коли мені заборонили пасти худобу, так я 15 років працював кочегаром. Все це побачите в даному фільмі. Там хочу звернути увагу, що оцей завідуючий відділом Служби безпеки Словаччини, це є інститут, інститут національної пам'яті. Оці поїхали туди, хто такий був Мушинка, і вони встановили, що Мушинка цілий час був слідуваною особою, і на одного Мушинку було направлено 30 сексотів, які мусили подавати звіти про мою діяльність. Ну, але подивіться, будь ласка, оцю стрічку. Я буду, оскільки фільм іде словацькою мовою, так я перед тим... На початку грудня 1965 року я повертався як аспірант з Київського університету на різдвяні канікули до Пряшева. Як звичайно, я із собою кілька дуже важливих документів сам видав. Найважливішим був рукопис праці мого дуже доброго друга Івана Дзюби «Інтернаціоналізм чи русифікація». Словецьке телебачення, Братислава. Документальний фільм, представляє документальний. Правда вимагала відвагу, а він ризикував. Повість про Миколу Мушинку. Отакій хатині народився я. І тут пройшло все моє дитинство. Не будете вірити, але в цій одній кімнаті жило нас 14 людей. Увечері збиралися до нас жінки куджі прясти. Ну, кілька 15 сусідок. Вони співали, розповідали. А я підготував свої домашні завдання. Це моя сім'я. Коли мені було 10 років, батько завіз мене возом до Пряшевської російської гімназії. А там ми тоді вчилися російською мовою. Це була російська гімназія, російська горжанська школа. Лише коли я ходив вже до 11-річної середньої школи, це було на початку 50-х років. Нас заставили вивчати українську мову. А оці жінки кажуть: «Микола, ти ходиш до школи, щось там читаєш, а ну прочитай нам, що тебе там вчать». Я читав їм Пушкіна, Некрасова, Тютчева. Я тоді дуже любив російську літературу. А вони кажуть: «Ми то не розуміємо». Але коли я їм прочитав Шевченка, Катерину або Наймічку, всі почали плакати. Так вони були зворушені.
А я до того часу думав, що я російської національності. А після того я змушений був. А українська мова була мені примушена. А на друге прийшло ще більше жінок, яка: «А ну читай нам те, що по-нашому». Я подумав: «Господи Боже, та коли вони не розуміють, що оця Шевченко є по-нашому? Та який же я росіянин?» І це зробило якийсь переворот моїй душі. Я усвідомив собі, що я не можу бути членом народу, мову якого моя мама не розуміє. Це моя мама і мій батько. Це моя бібліотека. В 64-му ми вислали на аспірантуру до Радянського Союзу. Я був аспірантом Карлового університету, і мене вислали на 3 роки в Україну. Ясна річ, що через Москву, Москва вислала мене до Києва. І я був страшенно здивований великою різницею між теорією і практикою. Нас вчили, що Україна – це самостійна радянська республіка з цими правами. І не знаю, що все. А коли я туди в Києві, я не чув слова українського. Тому що в університеті на закордонному відділі лише російська мова. Та я почав бунтувати, висловлювати проти тому своє незадоволення. І я встановив, що таких незадоволених, як я, є більше. І як аспірант мене призначили до Інституту етнографії і фольклористики Академії наук Радянської Совєтської Республіки. Це величезний будинок, де були літературознавці і всі інші. Я був одним з мало закордонних аспірантів. Ну, десь 3-4 нас було. Так що я викликав увагу оточення. Ну, з тими тодішніми дисидентами. Моїм другом став Іван Дзюба. Літературний науковець, надзвичайно освічений. І він признався, що він пише велику роботу. Я кажу, я би хотів прочитати її. А, то небезпечно, тебе би могли. Не хотів мені дати. Ну, чопи мене на кордоні, коли я повертався з Києва. Мені був такий шавр, а коли я бачив, що за мною йдуть з одного боку, я один був в купе, так я от той рукопис до прив'язав там десь до інтимного місця і не знайшли нічого. Провірили. Коли я був трусика лише, один залишився. Почав мацати, а ну зніміть трусики, зніміть. Господи, я там був. Він потішився, кричить: «Повертайтеся, те, що ми шукали, ми знайшли». Завезли мене до готелю «Корона». Раніше була Верховина. Дали як свого працівника біля дверей, а мене залишили одного в кімнаті. А я в валізці мав масу іншого компромату. Так швидко почав палити. Умивальник був в кімнаті. Кілька десяток, може і сотень спалив. Ото лопнув умивальник. Я то зібрав оці чорні саджу, запакував до паперу, що мені треба в туалет. Я це висипав до унітазу, коли я то, а то все через ото, Господи.
Тільки що я повернувся, вернулися четверо кайбістів і зробили остаточний огляд всіх моїх валізок. Ну, знайшли там десь ще 12 інших. Почало слідство. Ну, а що я міг сказати? Почав. На третій день прилетіли літаком двоє працівників Праського Служби безпеки. Вони брали участь. Ну, а що мені було говорити? Я не знав про те, що там є якісь націоналісти. Чому ви мені не сказали, коли я прийшов вперше? Ніхто мені, та ж, я є недосвідчений. Якби ви мені сказали на початку, що не треба знати, я би не я, ну, може, повірили, може, ні. А на кінець слідства оці двоє працівників Чехословацької безпеки справи, особливо той один, він представив себе як Зиманик. Пізніше я довідався, він начальник служби, майор Зейкан, мав ЕШТБ, то є КГБ наше, Іван Зейкан. Він відповідав за українців дисидентів в Празі. І він ароганто випросили, а тепер маєте дві можливості. Ми маємо право вас віддати радянським органам, тому що ви скоїли карний вчинок на територію, і ви потрапите в Сибір, там, де вже знаходяться ваші, або виправдайте себе, свою вину тим, що будете співпрацювати з нами. І про нормально повернетеся додому, до Чехословаччини. Ну, ясна річ, що я обрав цю другу альтернативу, щоб повернутися до Чехословаччини. Та про це, що ми тут говорили, нікому ні одного слова не сказати. Мене посадили в вагон, попрощалися зі мною, і я без перешкод потрапив до Пряшева. Зараз наступного я повідомив друзів і в Україні, і так, там було домовлено, листівку, погана погода. Так я виглядав оце тоді, після двох місяців прийшов той один з тих працівників чехословацьких і сказав, ми не зацікавлені співпраці з вами, тому що ви порушили угоду і те, що ви обіцяли, будете мовчати. І ми цілий ваш оце віддаємо судовим органам Чехословаччини. Моя справа була крайкому партії, комуністичної партії. Там дослідували я, от, але то вже була праська весна, і мене навіть комуністичні партії залишили. І дали мені найвищу кару оце. Тепер говорить начальник Служби безпеки Словаччини, інститут. Каже, в 65-му році було заведено справа на Мушанбаші і так далі. Державна безпека їх підозрювала в співпраці з українськими націоналістами в Україні і за кордоном. Пізніше був розпрацьований і залучений на Мушинку так званий дослідний фактика. Йому там зазначували його зв'язки з кордоном в Сполучених Штатах, що він боровся за самостійну Україну. Так, був проти входу радянських військ до Чехословаччини. Так, ясно, коли в 68-му році я не міг погодитися. Це наш, я підтримав оце 2000 сливця таке. І сам власноручно вивісив на будинок факульта. Окупанти, йдіть домой, у нас нема контрреволюції.
ясна річ, що все це фільмували, знімали. То є в 68-му році президент тодішній Густав Гусак, словак, говорить по-чеськи. Це міська конференція комуністичної партії в 71-му році. Ми розучилися воювати, але ми навчилися воювати проти націоналістів і так далі, і так далі. Це Біляк сидить. В 70-му році мене вилучили з комуністичної партії. І я міг працювати лише в робітничій професії. Це є категорія Р. В колгоспі мого рідного села я 5 років пас худобу. Це точно така як. Це в 2011 році зима. Точно так, як тепер. Оце таке стадо. А так виглядала моя пастуша колиба, вони перенесли на полонину, там за один день побудували. Я мав там абсолютний спокій. Це фотографії з того часу. Теперішній голова артілії. Тоді я був хлопцем, каже, і було таке модерне. Ми ходили в ліс і часто заходили на мою колибу. Пан Мушинька мав оце, що він наймудріший пастух в цілому районі. Доктор Мушинька, ЦСЗ, а, доктор. Що знаменало. Лише пізніше ми довідалися, що це. Трошку загадили тото становище, ліші, і так далі. А злащ мав таку малу проблемку. Ну, ми таке оце, якщо ми йому допомагали завертати худобу, так він дозволив нам їздити нас на своєму коневі. Ми зби ходили до нього, дати йому допомогти, а так далі. Ну, він за одну. Він говорить по-ленківськи. Я повинен пояснити, що це значить пас його цього добитка. У мене був старий помічник, дідусь, а він носив пошту з села на полонину там, до пастушої колиби. То була широка пошта з цілим світом, можна сказати, за кордоном. А що там значить ПГДР, доктор філософії? Я кажу, так, таке легке, ви не знаєте. ПГД, пастір говедзого добитка, тобто резервний, я лише резервний тут. Таке легке, я не знав, він повідав. А тото ЦСЦ, ну то уж така інша значка, інша, цілком самостійний ковбой. Цілком самостійний ковбой. При кравічках сам. То мій син там. Читати, писати, приписувати з магнітофона. Там я міг писати, читати на волі, природи. Але найгірше було, коли дощ йшов. Але я видумав такий оцей звичайний. Оце пластовий мішок навів на руку. До того я дав книгу, листував, дощ йшов, а я в цьому. До пастерської колиби мала СТБ далеко, тобто безпека КГБ. А тут є чорна листина, де Микола Мушинька серед 50 найнебезпечніших, говорить знов працівник Служби безпеки України. Він був українським націоналістом і інший оце зв'язок. Йому дали ім'я Ніколай. Там є Ніколай. Ну і він був слідований кожен його крок. Ну, це я там годував. Він трошки перестав. Ну, це мої друзі. Так я виступав, як пастух. Він за кордоном під різними псевдонімами і так далі публікував свої статті.
мені заборонили пасти худобу, і я на котельні. А там 15 років на цій. Аж до від 76-го до травня 1990 року я працював. Це оригінальне, це мій син зняв останній день мого, моєї кар'єри. Тут на цій котельні я написав більшість своїх наукових праць. Що інтересно, що в цій котельні я давав звідсиля реляції по радіо «Свобода» для української редакції, то йшов по цілому світі українська. Я завжди виключив всі котли, щоб було тихо. Там я пляшку горілки дав тим, яке там буде півгодини тихо, бо я буду говорити. Це оригінальний, я дійсно говорю з Мюнхеном. У Мюнхенському округу розпочинається дводенний фестиваль драми і художнього слова імені Олександра Дубновича, на якому виступлять переможці окружних змагань у читанні поезії, прози та власної літературної творчості. Пряшів 11 травня 1990 року говорив Микола Мушинка. Ну, а інакше, що маєш нового, Іване? Вони записували оце там. Іван, то мій друг. Будь здоровий, до побачення. Всього кращого. А то, доби вони веду пресну евіденцію. В «Свободі» ведуть точну евіденцію. 118 реляцій я мав з Пряшева до Радіо «Свобода». А, із Праги, з заграниця. То уж кожен відео вже кожен. Кілька, то є резиденція Мушинка. Безпечність, власне, зосумаризувала ціле поособлення своє в очі Миколашеві Мушинка. Зробила підсумки його діяльності. Що до нього часто приходили КГБ-сти, хотіли заставити його, щоб він довносив на інших. Але він ніколи нічого не сказав. Так що виявилися оці активності безпечності десь успішно. Це тото období доказав, дна се повідати, велмі успішно одолавати активітам успішно. Подла документів штатної безпечності. За документами держав. Що почас того довгого období, за то, що довго було насаджених аж 30 тайних співпрацівників. 30 секретних сотрудників було насаджено на одного Миколу Мушинку. Але він не зрадив. Всі троє моїх синів. Всі троє моїх синів. Фотографи. Вони фотографи. Коли я закінчував свою кочегарську кар'єру на кочегарці, Ігор каже, тато, останній день я мушу здокументувати. Останній день в котельні. Це три години, а з того три години фільму. Я вже був реабілітований, але ще читав лекції, вже читав лекції в університеті, але ще працював кочегаром. Ну, на дві години я залишав котельню, читав лекції так, як вам, і повертався назад на котельню. Це говорить завідувача кафедри української мови і літератури. До нього тоді спиною повернули всі, навіть друзі, знайомі. Для нього це мусило бути страшно. Але ніколи я не бачила на ньому, щоб він це переживав. Навпаки. Він видавав себе, що йому це все одно. Не було то так. Він твердить, що в часі цього періоду, коли пас корови, найбільше матеріалів зібрав в терені, але якби він залишився в університеті, міг зробити набагато більше. А наперекір тому, я думаю, якби він мав можливість працювати так, як почав, так і для нього, і для суспільства було б набагато більше. І тут можна сказати, що... Це в Ужгороді професор... Як він досліджує і як він пише, це не є просто дослідження заради дослідження, або дослідження це професор Сірохман. Результату. Це є одна така... Це в Музеї народної архітектури у Ужгороді. Розмова, яка почалася і йде без кінця. Всі його публікації – це не суха, скупа інформація.
Там маса інформації, там маса посилань, сотні позицій опрацьованої літератури. Але головне завжди – це жива мова. Його цікаво читати. Вченим, невченим – це велика заслуга його як вченого. Він не вчений для книжкової полиці, де можна покласти книжку і знати, що воно там є. На нашу ганьбу Микола відкрив нам очі на багато наших реалій і на нашу історію. Для нього фактично однаково, чи писати про музику, чи писати про народні пісні, чи писати про одяг, чи писати про культурних і політичних діячів, чи про дерев'яні храми. Це все цілісний світ. Цілісний світ, у якому він справжній абориген. Це моя бібліотека, частина бібліотеки. Так, моїм найбільшим багатством... Є книги. Супромна книжниця... Моя приватна бібліотека нарахує понад 20 тисяч томів. Зв'язком. Тобто книжниця... Ця бібліотека... Найбільша українська. Найбільша українознавча бібліотека в Словаччині. Я хочу подарувати її якійсь установі, яка збереже її як одне ціле. А тут є такий тресор, де є найцінніші мої документи. Я найбільше ціню оцю торбу. Коли мені було 8 років, я ходив до школи і я буквар носив. А тепер там найцінніші свої документи. Тут є всі мої документи, диплома, доктора наук, академіка, всі нагороди, ордени. Там перераховані почесного доктора. З тих таких найцінніших, з тих найцінніших, так то сушеляки ті дипломи, то їх десятки. Їх є десятки. Але ще є один диплом, цікавий. Чим він цікавий? Київський університет в року 1992. Я захистив в 92-му році, але ще не було асоціаційної комісії в Києві. А диплом ухвалив. Мені кажуть, не зроміться, але ви одержите серпом і молотом диплом. Я кажу, що я 20 років був дисидентом, чекав, коли буде самостійна Україна, а тепер ви мені дасте з сербом і молодом. Я хочу з диплом з тризубом. О, то будете дуже довго чекати, хоча б рік, коли виникне все українське. Я ще почекаю 20 років, але я з сербом, молотом не хочу. Я хочу. Як України. А скуточне в 1993 року третьому, так. Вища атестаційна з тризубом від Високої атестаційної комісії України. А на тому дипломі є підтверджено, що Микола Мушинка ма диплом число 1. Один. Так що сам першим доктором вєд в самостатній Україні. Я перший доктор наук самостійної України. Тому що це чесний рад президента України. Тут пише, що президент України визнаменував радом президента Миколу Мушинку за дуже особливий вклад до вискуму українсько-словенських історичних і культурних стійків. Коли я мав 60 років, коли мені було 60 років, у Львові успорядали у Львові дівадля, найбільшому театрі. На мою почесть таку академію, 3 години то тривала, телевізія то брала і так далі. То було на всіх. Микола Мушинка, так, але оператор не зняв так, як треба. Тобто Мушинка там на визнання. Це було перше визнання, яке сам стравив моїх років, як я у вимушеному екзилі. Ну, а мусим повідати, що... І я мушу сказати, що набагато більше мене шанували в Україні, за кордоном, як в Словаччині. Ну так то скоро всі ті визнання... Майже всі оці нагороди. Або з України, або з Франції. Або з України, з Франції, з Сполучених Штатів. Країн.
і про те, наскільки він... Знову говорить про ректор Ужгородського державного університету Синько. Благовісник праці, це до нього 60-річчя. Видали там 400 сторінковий збірник на мою пошану. Ювілей. Його знають далеко за межами Словаччини, далеко за межами України. Але особливо його шана йому у нашому університеті. Я вже сказав, що йому присвоїли звання почесного професора нашого університету. Я у 83-му році публікував статтю про пісню, перший запис пісні української про Стефана Воєводу. Ну, звичайно, я зробив посилання на цей матеріал Мушинки. А мені Дей, це очолював тоді академічний відділ фольклористики у Києві, сказав викреслити це. Я ж тоді не знав, що Мушинка працює кочегаром у той час. Маємо таку засаду, що перший... У мене такий принцип, що кожну книжку, яка вийде, я перший примірник дарую своїй дружині. У своїй Магді в мене є не лише ідеальна дружина. Від самого нашого спільного життя, від самого початку нашої його праці, всі його роботи, я переписую. Спочатку на друкарській машинці, тепер на комп'ютері. Довго мені тривало, мені довго тривало, поки я привикла на його рукопис. Моя манжерка напочитала, що до тераз... Моя дружина підрахувала, що до тепер я 67 книжок. Це мій друг, професор університету. Я знав Миколая 50 років. Це ми всередині, так як колись виглядав. Коли я задумуюся над його особою і над його статечністю, здібністю, засадити, захистити правду. А якщо хочете, або ребелювати. На принципових справах можу сказати, що він вже тоді, будучи студентом, проявив такі елементи, а що я найбільше в нього шаную. Перш за все, його... перо. За цей період, від 65-го до 2000, я десятки книжкових публікацій опублікував. Вони спочатку виходили в Югославі, потім в Західній Німеччині, потім Франції, в Канаді, в Сполучених Штатах Америки, а в Мюнхені кілька. Так що... не був то втрачений час. Мушу сказати, я рад, що тепер оці мої роботи, вони відомі і в Україні. Що і в Україні з них черпають відомості теперішні дослідники. Це подяка сільському урядам в Курові, Прешовському університету, Ужгородському університету. Подякування там поіменно всім, хто спричинився. Ну так ви... побачили повість про Миколу Мушинку, може будуть якісь запитання, так як при попередній групі. Мушу сказати, що годину тому це була
прем'єра того фільму в Україні. На Україні ще ніхто його не бачив. Оця група перед була першою, а ви є другою групою, так що це є перша реприза того фільму в Україні. Хочу сказати, що син зняв отой останній день Миколи Мушинко, це 3 години від того, як Микола стає з ліжка, як йде до школи, як йде до свого рідного села і так далі. Так що з тих 3 годин ту дали оці 1 хвилину і пів оце. Ну, але ясна річ, що той фільм ніколи не був ніде показуваний, крім сімейного кола. Ну, але так, будь ласка, які є запитання до мене? Не соромтеся, бо не будете мати таку змогу. Я вже завтра від'їжджаю додому, так що маєте змогу запитати, якщо є. Які методи застосовували проти вас як дисидента, власне, радянське НКВД? Які методи? Оцих методів було дуже багато. За перше, залякування. Оце, якщо будете, то ми помстимося на ваших дітях. І дійсно, моїх синів не прийняли на високу школу, тому що вали сина дисидента. Син мусив працювати робітником, і потім йому дали комсомольська організація рекомендації, щоб він міг потрапити на високу школу. Другий потрапив на іншу високу школу теж. Мушу сказати, що дружина – це моя друга дружина. Перша не витримала отці, вийшла заміж за іншого. Ну, так що от той найстарший син потрапив нормально на високу школу, бо вже не був сином дисидента. Це один метод. Другий метод, який застосовувався, тобто дискримінація. Ага, Мушинка одержує величезні гроші за те, що він попрацює і так далі, за ним треба слідкувати і так далі. І уявіть собі, 30 сексотів на одну людину, 30, і то я знаю їхні імена тепер, тому що вони всі розсекречені. Це були мої друзі, я нікому з них не сказав, що знаю про вас. На мене було в цих папках було 648 документів, коли розпалася оце, ще комуністи були владні, вони всі документи знищили, а залишили лише 2. Тобто документ, отой, де мені продиктували, що я хочу співпрацювати з органами безпеки на території, оце залишили. І ще, коли мене записали, я повернувся з Франції, мене відвідали, питають, будете ви з нами говорити, з ким ви там зустрілися, якщо ми вас випустимо до Франції, 81-й рік. От чому б я вам не сказав оце? Це ж я писав про Гнатюка Володимира і був відвідати його рідну дочку в Франції. Ну і коли я повернувся, так, я зустрівся з дочкою, то нічого такого не сказав, щоб, ага, він погодився співпрацювати з нами. Оці 2 документи збереглися. То ну, а тих документів є, то треба було дуже багато говорити. Останнє, за що мені оце вже безпеці надокучило. Коли я Пасху добув, я мав 200 ялівок, тобто не треба було їх доїти, лише виганяти на оце. Ну, ясна річ, оці телилися, потім були, я мав бугая, припускав, ну, все, як я селянське сеня, це те знаю. Ну, але одне телятко я дав сусіду, який мав пас колгоспну отару овець. Ну, а він мені дав 4 ягнята. Ну, бартер, це там, чи там буде 106 народжених телят, чи на одне менше, то не грало ніяке. Ну, оці біля моєї стада випаслися вже були вівці. Оце, а я на кінці сезону завжди одного барана упік оце. Ну, і погостив всіх своїх друзів. Ну, а тут я вже був такий сміливий і влаштував таку баранячу гостину. Розіслав всім своїм друзям дня такого-такого на кінці сезону пастуший пастух гов'яжого добитка Микола Мушинка, цілком самостійний ковбой, буде влаштовувати баранячі годи. Це така оце, ну, програма перша, оце
усмертення, ну так, засудження барана, друге – це завбиття барана, третє – олуплення барана. Ну, а в перервах буде, то все було надруковане, оце та я мав таку, і то на десятки, десятка оце. Вони писали свого сексота теж на оцю, який то все документував. А потім остання дискусія про віну і невіну барана, коли він вже був вбитий, так треба, чи був винуватий, чи не був. Ну, то це вже безпеці надокучило. Написали окружний комітет партії, окружному комітету, голові колгоспу не смійте з Мушинкою заключити договір. Ну, так що мені подякували, і я один рік працював на котельні. То дуже тяжка робота, 40 центнерів треба було спалити. І така фізична робота. Ну, але потім склав екзамени на газ. Ну, так то вже була парада, то можна було собі писати. Ніхто не смів мене якось там, тому що я намонтував собі таку, якщо відкрилися двері, то мені там сирена загукала. Так що дійсно це було ідеальне. Я міг, ми четверо були кочегари, але так як мені треба на два тижні виїхати записувати, то не тривало ніякого дозволу. Ти будеш за мене служити 24 години, а як я повернуся, я буду 48 годин, або навіть без перерви оце. Так що потім вже безпека не мала якось. А, ну але то про це багато чого можна. Я написав про це спогади свої. Я вже давно тут подарував ваші книжка моя, називається. Може, так, оце таке колеса крутяться. Тут все це описано, як моя автобіографія. Друга частина – це моя бібліографія, а третя – той, що показували в Ужгороді, видана збірник 400-сторінковий на мою пошану. Ну, а тепер готується ще цього року, якщо дружина встигне впорядкувати, буде третій том «Колеса крутяться». Чому колеса крутяться? Тому що ясно. Так. Ви бачили виставку, що було відкриття? Ви були на відкритті? Не були. Так, ну, дехто був, але так все ж таки вступ до цієї виставки. Хто такий Олексій Новаківський, ви напевно знаєте, тому що тут був кращий знавець життя творчості Новаківського професор Володимир Овсійчук. Він тут читав кілька лекцій з самим культурологом. Його остання монографія – це унікальна. По суті, вона побудована і на моїх матеріалах, і в цій виставці. А що найцікавіше, що він використав роботу, про яку я буду говорити, Івана Голубовського «Розмаху могутих крил». Ще в рукописі я йому вислав оцю роботу. Отже, як потрапив я до такої великої колекції, яка сьогодні нараховує 54 оригінали Олекса Новаківського, найвизначнішого українського імпресіоніста початку, ну, від першої третини 20-го століття. Цього року в Україні проголошено рік Олекса Новаківського, тобто уряд України вирішив вшанувати цього визначного українського вченого і назвати роком Олекса Новаківського. Це велика справа. Вже це підкреслює значення цього художника. У Львові, напевно, ви знаєте, існує спеціальний музей Олекса Новаківського. Небагато є в Україні художників, які б мали свій меморіальний музей. А Новаківський все ж таки має. Чому він має такий музей? Тому що він мав щастя, як сказав позавчора на відкритті Володимир Овсійчук, щастя те, що помер в 36-му році, 35-му році, так.
якби він дожився до 39-го року, то, напевно, б опинився на Сибіру, так, як і всі інші. До речі, совєти, коли вже в 50-х роках знищили, спалили в бібліотеці Стефаника понад 1200 творів українських націоналістів, а між ними 12 прекрасних творів Олекси Новаківського. Спалили, знищили. 52-й, так, 53-й навіть рік. Це лише так на вступ. І як же я потрапив до цієї колекції? Було це десь в 69-му, ні, в 70-му, ні, в 69-му так, році. Я мав дуже доброго друга в Празі, називався Тарас Кущинський, українець, прекрасний фотограф, якого вважають чеським фотографом, засновником фотографії такого модерного стилю. Він любив, ну, акти жінок фотографувати не в ательє, а в природі. І він здобув світову славу з тими своїми фотографіями. Ну, ми часто зустрічалися ще в студентські роки. Він каже: знаєш, Миколо, я маю в підвалі масу книжок українських, я навіть не заглядав, що там всього є, але мої дівчата, маю троє дівчат, вони навіть української мови не знають, до чеської школи ходять, а ти маєш трьох синів, може вони, а вони ходять до української школи, може ти знайдеш щось там такого, що їм пригодяться. І дійсно він мене завів туди, і це було чудо, це були оригінали прекрасних книжок, навіть перше видання Шевченка там було. Перше видання творів Шевченка, оце було, ну, повний комплект Драгоманова громади Паризького видання, швейцарське його, Женевське видання, так, і так далі, і так далі. Ну, так це була величезна. Але була маса рукописів. Я оці рукописи напакував до валізки, повіз до Пряшева, але не мав часу читати. Оцього. Ну, знаєте, як то на університеті немає. Та колись прочитаю, колись не прочитаю. Але коли мене звільнили з роботи, і я пас там на полонинах, так було маса вільного часу. І я почав читати. І встановив, що оця перший рукопис, який мав 212 сторінок, без титульної сторінки і відрізаний автор. І в цілому рукописі не було названо отой герой, що писав, він назвав себе Іван, не назвав прізвище свого. А про Олексу ніде не написав Новаківський, лише Олекса. Ну так, ясна річ, що я знав, що це Олекса Новаківський, а хто такий Голубовський, не знав. Ну, знову я зв'язався з, вже раніше, з Кущинським, і він мені розповів історію цієї. Виявляється, що в цій квартирі жив український видавець, називався Євген Воровий. Колись я би міг ціло дві години говорити про Євгена Ворового, хто такий був, засновник просвіти в Катеринославі, видавець першого безцензурного видання Катеринславський, Кобзар і так далі, і так далі. В міжвоєнний період він заснував, мав своє видавництво в Празі, українську еміграцію наріжну і так далі. Всі книжки захоплений був настільки, що не мав часу одружитися холостяком ціле життя. Але коли в 65-му році прийшло НКВД його арештувати, так як всіх українських націоналістів, то він каже, мені каже, Кущинський взяв мене на руки, каже, ну я мушу попрощатися з вами, бо я йду на вічність. Оце поцілував маму, поцілував мене, відкрив вікно, перехрестився і шуб перед оцю машину на голову, на брук, забився. НКВД зробило обшук його квартири, але до підвалу не зайшли. Його повезли, ну, знову говорю про Ворового, бо можна було поховати його, тому що він був православний, зайшли на православного батюшка, щоб він поховав його. Той відмовився ховати, каже, як самогубство невільно ховати. Ну, але ж як невільно ховати оце? Ну, так нарешті дали, я маю оригінал того умертного лісту, там написано
по-чеськи, невіруючі православні, невіруючі православні, така рубрика релігія, там треба було запнути. Ну так що так, таким способом я почав досліджувати, хто такий Голубовський. Ну, на різні, до Америки, до того, напевно, всіх Іван, ну так можна було, я виписав таке, батько був із Брошнева, був такий, він був відомим адвокатом в цьому. Нарешті я довідався, що дочка цього Голубовського живе в Празі, а повідомив мені син Ярослав Олексій Новаківського. Я ж знаю і відвідав її, вона живе на такій-такій вулиці в Празі. Ну так, ясна річ, я в той же день написав листа, шановна пані Галю, я хочу написати про вашого батька, маю такий-такий рукопис прекрасний, його можна було видати. Лист повернувся, адресатка померла, пошта написала. Я своїм телефоную, що там? Так, вона пару тижнів перед тим покінчила життя самогубством. Виявляється, що вона була дружиною, балетка сама у Львові мала, в театрі танцювала, дітей не мала, вийшла заміж за Стона Болтаровича, українського композитора, прекрасний композитор, але він був військовим лікарем. Ну, його не пускали за кордон, але в 68-му році він вже пішов на пенсію, і Чехословацька дала офіційний дозвіл на його вихід за кордон. Ну, не будеш, якщо ти не вимагаєш пенсії, іди собі оце. Ти вже не маєш військову якусь таємницю, тому що... І він купив квіток на літак, все дозволили, і картини, і то запакувати, брати з собою, нікому вони не потрібні. Але тут прийшов 21 серпень, всі рейси за кордон заборонені. І він в такому нещасному випадку якось упав під трамвай і загинув. Вона нещасна, ціла поїхала сама до Америки, мови не знала. Забрала кілька картин з собою, що вона там продасть і буде жити, але повернулася назад, поїхала до Галина Голубовська, ви її портрет побачите на виставці, до Кракова, до своїх родичів, але знову туга за своїм чоловіком, це була надзвичайно така гармонійна подружжя, бездітна подружжя, повернулася назад. І в такій глибокій депресії, розпачі взяла трубку від на Різдво, коли всі святкували в Празі на католицьке Різдво, відкрила вікно, щоб це не інших не і померла. Її знайшли через три тижні вже в повному розкладі, коли ну, ясна річ, що опечатали квартиру, розслідували, встановили, що ніяких потомків нема. Я довідався, приїхав, ну тоді я якраз пас худобу, вже 73-й рік, мав там, батько мене заступив із братом, і, ну, говорю, я кандидат наук, доктор філософії, показав, хочу писати роботу про Голубовського, а там запечатан, ну, не признався я, що я пас худобу, був там то. Не, то було на оце. Коли відкрили мені, оце зняли печатку, так я думав, що впаду в обморок. Всі стіни були обвішані оригіналами Новаківського. Ну, Новаківського то я вже настільки знав, відрізнити від інших художників. Питаю, а що з тим станеться? Каже, то мусить прийти з галереї якийсь спеціаліст. І якщо буде держава зацікавлена, ну так ясно річ, що ці картини потрапили до Національної галереї, але то якесь таке сумнівної якості, оце то навряд чи. Ну а якщо не буде оце, ну так потраплять на аукціон, тому що мусить пройти аукціоном, як майно держави. Ну а коли буде той аукціон, то я не знаю. Ну, як це робиться, так як і у вас, так як і у нас, дається конверта з адресою, щоб мали на марку, там я всунув якусь там суму, повідомте, коли буде аукціон. Через пару місяців одержую аукціон, відбудеться 1 квітня 1973 року. 1 квітня – це День Блазнів, то, мабуть, і у вас є. 1 апрель, 2 сомер, так словаки кажуть. Я жінці кажу,
Ну, знаєш, мати хоча б одного Новаківського буде аукціон. Я вже не був на аукціоні. Якось там троє синів, ну і так, але мало тобі тих картин і так далі. Ну що ж, але все ж таки дала мені повну свою зарплату. Оце, я їду в перший раз. Виявилося, що на тому аукціоні я був один. Ніхто інший не зголосився. Оці картини були страшенно низькі ціни. Це так звана виволаця ціна, якщо там би було десь, так вона під, на аукціоні йде далі, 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 далі. Ну, оскільки я був один, так котрі вам оце дав. А скільки тут, так назвали суму, так ще і то, і то, і то, оцю картину. Ну, а грошей мені ще вистачає, і я купив буквально всі. І мені ще долучили до того машинку з українським шрифтом, і там кілька статуеток і так далі. Знаєте, квартиру втратив, скоріше звільнити, так що беріть, що хочете, звідсіляватися. Ну так я повернувся в той день з найбільшим своїм багатством. То було тоді десь понад 30 оригіналів Новаківського. Ну а потім я зв'язався з іншими, не буду говорити, з його невісткою, ну, з людьми, які його знали. І навіть коли їздив до Америки, вже коли була виставка, то до мене приходили люди і кажуть: слухайте, пане професоре, я маю такі і такі картини Новаківського. А мої діти чи внуки не цікавляться, вони не знають, хто такий Новаківський. Ми вам даруємо оце, нехай будуть ваші оце. І навіть недавно я вам покажу картину, прислав мені, каже, я прочитав десь в газеті, що ви збираєте Новаківського. Я від свого батька успадкував Новаківського, батько дуже дорожив нею, я теж дорожив. Але дітям це, вони не знають, я вам дарую. І вислав мені оцю картину, так що вона весь час збільшувалася, оця колекція. І сьогодні, як я говорив, вона нараховує 54 оригінали Новаківського. Це 28 олійні картини, 2 акварелі, а решту – це графіки, дуже цінні графіки. Чим вона цікава? Тому що охоплює весь це життя різне. Я вам потім розповім про окремі картини, там в картині галереї. А тепер розповім трошки про цього Голубовського. Тих 212 сторінок рукопису я вислав в музей Новаківського і написав: слухайте, то було 80-ті роки ще, оце такий глибокий тоталітарний режим. Якщо ви опублікуєте 3 сторінки з моєї статті про Олекса Новаківського, то я вам дарую 3 оригінали Новаківського до музею, до Національного музею, меморіального музею Олекса Новаківського. Чому така щедрість? За 3 сторінки публікації в українській пресі 3 картини Новаківського. Справа в тому, що тоді розпочалися дуже гоніння на українську інтелігенцію. До речі, я весь час чекав, що мене арештують, тому що день і ніч стережили мою квартиру безпека. Оце, там ми йдемо десь з дружиною, а безпека за нами і так далі. Навіть після того, як там написано 30 тих слідчів, які були за мною. Якби появили, а всіх нас судили за антирадянську пропаганду. Агітація була така, антирадянська наукова пропаганда. Тож вивісив плакат, що у нас нема контрреволюції, а у нас була контрреволюція і так далі за це. Ну, а якби була опублікована моя стаття в Радянському Союзі, то якби ми на сиді, який же я антирадянський, коли радянська влада опублікувала про мою отцю. Так, щоб воно мало за собою. Але мені син написав, каже, ви дуже нескромна людина, наша родина подарувала там стільки-то картин, яку радянський уряд оцінив на стільки-стільки мільйонів. А про це не було повідомлення в пресі. А ви хочете, щоб про 3 картини було повідомлення в пресі? Оце. Ну, але ясна річ, я тоді був
на індексі, і, як тут Сенько сказав, моє ім'я не сміло бути. Воно доходило до того, що коли Круч, там десь 5000-й тираж, цитував мою роботу в роботі, так цілу роботу, а там три посилання на Миколу Мушинки, так цілу сторінку вирвали і вклеїли нову вже без посилань на Миколу Мушинку, але числа залишили, так що йде 123, а потім 127, Мушинка там нема. Ну, але не про це я говорю. Так що, хто такий був Голубовський, от який зберіг таку цінну колекцію картин Олекса Новаківського? Він був студентом Краківського університету, юридичного факультету. В 1900 році він почав там вчитися, а Новаківський вже був закінчений, мав закінчену академію, і то з серебряною медаллю. Його нагородили найвищою нагородою тоді. Осічук сказав, що це була перша і остання медаль, яку дістав Олекса Новаківський. Так що був визнаний як імпресіоніст, але тоді, початок століття, ніхто не купував його картини імпресіоніста, як Ван Гога чи там інших оцих. І він купив собі, була така нова, треба мода жити разом десь з сільським населенням, купив за якусь там гонорар з таку хату в селі Могили. І там жив і малював, і там захворів на запалення легенів, але не мав грошей, щоб його вилікувати. А до того села Могили приїхав Гогульський, Україна, з лікарем, йому сказали, там вмирає якийсь невідомий художник. І він прийшов, Гогульський розбирався в мистецтві і вилікував його. Каже, а ну, той був поважний лікар, а сестра Гогульського, ну, дружина Гогульського була сестрою Голубовського. Так що отой Голубовський жив у сестри на квартирі у цього лікаря. Лікар каже, хлопче, тобі треба лікуватися оце, бо тебе вже туберкульоз оце, тобі треба добре їсти і бути на свіжому повітрі. Ну, а той каже, давай я тебе спроваджу до свого батька тут, село Брошнів під Львівської області, і тепер таке. Батько там був заможним селянином, мав 40 гектарів лісу, тартак мав і так далі. І він там 8 місяців прожив в селі. І малював, грошей не мав платити. Ну так він віддячувався, намалював батька, отцього, і кожному сестру, цілу сім'ю цих Голубовських малював. І замість того давав картинами віддячував, ну чим міг якось віддячитися. Ну, але все ж таки це поставило його на ноги, Новаківського. Ну, а потім той став визначним в 1913 році, коли побачив на виставці Шептицький, каже, майстре, я вам даю свою резиденцію, засновуйте у Львові мистецьку школу, виховуйте митців, так як оце. І він дійсно в 13-му році приїжджає до Львова. Між часом він одружився в тому ж Могилі звичайною селянкою, полькою, яка стала його, так мовити, музою. Дуже любив її. Вона ніколи не перестала носити польський такий національний одяг. І дійсно це було ідеальне подружжя. Ну, в кожній публікації є сотні намальованих її, ну, її портретів. І, але прийшла війна. Він не, під час війни не встиг відкрити оцю, школу було відкрите лише в 1923 році. В Сантрагі називалася мистецька школа Олексія Новаківського, яка виховала визначних десятки визначних художників. Як вийшла недавно навіть монографія
учні школи Олекса Новаківського, де є понад 60 біографій тих учнів школи. Коли він став успішним адвокатом у Львові, так школа Новаківського потребувала свого адвоката, щоб платити менше податки, щоб і так далі, і так далі. І він став адвокатом цієї школи Олекса Новаківського, яку фінансував Шептицький. Ну, а знову, чим міг художник оце? Ну, так давав за служби картини. Таку, таку, таку картину. Ну, крім того, художники ніколи не мають грошей. То відомо, що вони. Ну, так він давав Новаківському якусь картину. Я викуплю колись, ти мені позич там 200 злотих оце. Ну, ніколи не викупив оце. Так що, дійсно, той Голубовський мав найбільшу колекцію картин Олекса Новаківського. Під час Другої світової, ну він був навіть в 35-му році адмірал Новаківський, так він по суті на його руках помер. Оце як друг він дійсно дуже дбав про нього і так далі. Про похорон подбав, залишилися двоє сиріт. Він потім заснував таку фундацію Олекса Новаківського. Кожний рік продавали одну картину на аукціоні і за ці гроші виховували, платили гувернантку, яка дбала про тих малолітніх діточок. Ну, під час Другої світової війни Голубовського німці насадили на примусові роботи в Німеччину. Ми думаємо, що примусові роботи були то ли десь працювати у Байера чи там на то. Але німці все ж таки вміли шанувати і інтелектуал, не політичний. Вони забрали німці всіх суддів за військових прокураторів на фронт. Ну, треба було там такі побутові речі полагоджувати. Ну, а він бездоганно говорив, володів німецькою мовою, то закінчив німецькі школи. І, ну, так що його, він був суддею, цивільним суддею Хеміці, пізніше називався Карлштрас. Там було бомбардування, все майно його пропало, син загинув, єдиний син загинув під час бомбардування. Але ці картини чудом збереглися, тому що їх ніхто не ховав. Оце в бомбосховище потрапила бомба там. Забило, а те, ну, після війни він перевіз оці картини 30 кілометрів на чехословацьку територію. Звідси висунули німців. Він був українець оце, але тоді треба було заселити. Я є ото, а є польського походження, тобто так, він назвав себе чеського походження, Голубовський, це майже чеське прізвище. Так йому дали моментально чеське, чехословацьке громадянство. Дружина була полькою Голубовського, Ядвіга Гугульська. До речі, я потім розповім про неї. Вона була монашкою, французьку мову викладала в школі. І він витягнув її з монастиря, одружився з нею, мав двоє дітей. Так що він жив там, його зробили директором такої фабрики невеличкої, пані Німкіні Міллерової. Ну, але коли прийшли комуністи в 48-му році, так його зняли з директорства. І він вже був на пенсії, і на пенсії він почав писати далі роботи, але не опублікував ні одного рядку, написав 10 книжок. Рукописи всіх 10 книжок, між ними є і отця, я дотепер видав одну єдину, ні одного рядку не опублікував. Мені довго не йшло в голову, ну та ж в 57-му році Голубовський помер. Чому він не публікував на Пряшівщині, виходили там газети, журнали і так далі. Але потім я прийшов на це, що він був дуже розумний, якби він опублікував в пресі, бодай, один рядок, то так, як в Радянському Союзі, треба було заповнити анкету. А там є, що ви робили під час війни. Якби він написав, я був суддею в цьому, ага,
служив німцям і давай передали б радянським, а радянські його на Сибір, так як сотні-сотні інших. Тому він краще нічого мовчав, думав, що оце після його смерті, як буде оцінено. Ну, а після його смерті оці всі рукописи потрапили до Утильсировини. Тому що оця Голубовська, його невістка, хотіла в тих Вейпертах продати будинок, а новий власник сказав, але я хочу порожні стіни, не хочу там ні меблі, ні того, нічого. Ну так що вона вже пов'язала оце на, ну, на превелике щастя, я прийшов в останню хвилину і зберіг не лише оці, але всі документи і Голубовського, то все знаходиться в моєму архіві. Ой-ой-ой-ой, я заговорився. Я хочу все ж таки, хоч би кількома словами, про оточення, в якому жив Голубовський. То є, перш за все, сім'я Дністранських і Рудницьких, споріднена з Голубовськими. Рудницький Степан – засновник української географії. Його найстарша дочка була невісткою Голубовського, тобто дружиною його сина, який загинув під час війни. Вона залишилася вагітною в шостому місяці. Оця дитина народилася, його внучка вже після смерті нікого не бачила. Ну а рідна сестра Софія Дністранська, то була, а вона була дочкою отця Голубовська, Степана Рудницького. Вона жила під іменем Голубовський. І я зовсім випадково там робив якесь дослідження. Мені сказали, там є якась українка, і вона дуже щиро мене прийняла і так далі. І про Голубовського ми говорили і так далі. Але аж третій день вона призналася. А ви чули колись про такого Рудницького Степана? Господи, та я ж в Карлів університет, засновник української географії. Та я його дочка. Але нікому про це не говорить. Боронь Боже, оце я вас заклинаю, щоб двоє дітей, Степан Рудницький, в 25-му році поїхав на Україну. Його зробили директором Інституту географії і картографії, головним редактором кількох це, академіком Національної академії, ну, Всеукраїнської академії наук і так далі. В 33-му році засудили на 5 років лише. Але коли він відслужив, так його свищами зачитали кару смерті, розстріляли. А двоє дітей, члени сім'ї врага народу, був такий термін, на Сибір. І вона до смерті не знала, і я не знаю, яка доля цих. Говорить, коли вони засудили брата, сестру, так вони спроможні і мене. Але коли вже 87-й рік, велике святкування 70-річчя Жовтневої революції, так я від її імені написав Горбачову листа. Ви заявили, а я, дружина, дочка такого, мені хочеться знати, хто такий, де, яка доля була. Ви сказали, що ніхто не буде забутий, ніхто, ла-ла-ла. Вона страшенно не хотіла підписати оце. А ми спеціально з дружиною їхали до неї. Оце не підпише, не ви не знаєте комуністів. Вони як довідаються, що я оце, я теж була під німцями, оце десь там, але нарешті підписала. І на превелике диво Горбачов відповів. Каже, так, дав приказ, умер такого і такого, знов наше, як умер, був розстріляний, ну і все, виписали виписку і так далі. Його рідна сестра Софія Дністранська, тобто, була замужем за такий славний український юрист, теж академік Всеукраїнської національної, як вже буду кінчати. Ну, так що я закінчую тим, що… добре. Я написав монографію про Станіслава Дністранського, монографію про Степана Рудницького, але про це…